Намальовані, як справжні, натуральні, одна в одну. Крапля в краплю. А скажи, яка ж із них, ну, коса, ну, фуфлишна, ну, фальшива. Особлива роль, бо головна, а ще відповідальна, говорить актор театру імені Шевченка Віталій Безноценко. У виставі «100 тисяч» він грає Герасима Калитку. На початку дії вийшов на сцену, в кінці пішов. Це дуже велика напруга, це багато емоцій, багато дій, багато пересувань. Але це варто того, тому що задоволення просто неймовірне. Дякую Михайлові Борисовичу за те, що він мене узяв на цю роль. Вистава режисера Михайла Мельникова за п'єсою Івана Карпенко-Карого на вічну актуальну тему. Світом керують гроші та матеріальні цінності, а шахраї часто вміло цим користуються. Вона навчає нас тому, нас і акторів, і людей, що все ж таки не головне гроші, а головне – це моральні цінності. І те, що зараз відбувається у нас в країні, мабуть, зближує людей, і такі ситуації теж зближують людей, як у нас показані в виставі. Це теж одна із так улюблених, скажімо, моїх ролей, і не тому, що вона там якась велика, навпаки, це епізодична роль, роль Килини у самій п'єсі, це прописана роль як чоловіка, Клим – помічник. Але ми трішечки змінили, Килина – помічниця, така робітниця по двору, яка хоче іноді теж там трішечки щось урвати. П'єси Карпенка-Карого, вони дуже актуальні навіть і сьогодні, і, мабуть, іще будуть актуальні, але трішечки переробив її не текст Карпенка-Карого, але концепцію, концептуально трішки змінив. Я переніс у сьогоднішній день дії, які відтворюються в п'єсі, бо гадаю, що ті основи, які Карпенко-Карий заложив у цій п'єсі, тобто не можна заробити гроші легко. Навесні шевченківці обіцяють представити три вистави – хореографічну «Дон Жуан», дитячу казку та виставу за мотивами п'єси Володимира Винниченка «Закон». Для театралів це чудова нагода зануритися у мистецтво. Глядачі зізнаються, скучили за театром. Узнала, что идет представление, все, сразу сюда, потому что хочется увидеть актеров, которых знаешь, а тем более профессионализм наших актеров. Я большая любительница театра и вообще культурной жизни нашего города. Я стараюсь посещать разные мероприятия, поэтому, когда мне предложили билет в театр и прийти сегодня на такую интересную постановку, я с радостью согласилась. Нарешті, нарешті, мы дочекалися, що нарешті. Почався сезон. Театр люблю з дитинства. Театралка така завзята. З задоволенням завжди ходжу в театр. Це завжди свято, це завжди настрій, це завжди специфічна атмосфера. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.